Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати роботу семістерного стабілізатора LX Ampere разом з генератором. Бензиновий генератор, звичайний АВР без інвертора, не інвертерний. Така синусоїда з генератора виходить, нерівна, має викривлення зверху знизу. Був режим байпасу, зараз переключу в режим стабілізації. Подивимося, як зміниться синусоїда, чи зміниться взагалі. Як бачимо, без змін. Така сама, як була, така і лишилась. Значить, семістерний стабілізатор ніяким чином не може вирівняти синусоїду із генератора. В принципі, у нього семістери вони пропускають у дві сторони. Скажімо, все, що він отримав, все пропустив. Лише через котушку трансформатора частково проходить напруга, але вона проходить без змін, так само, як і була. Включив навантаження 500 Вт. Це зараз разом з стабілізатором. Синусоїда не змінилась, в принципі, така сама. Зараз включу режим байпасу. Зараз буде без стабілізатора напряму. 500 Вт навантаження, в принципі, те саме. Значить, стабілізатор ніякої користі разом з генератором не дасть. Він не вирівняє ту синусоїду і той сигнал, який отримуємо з генератора. Тому такий коротенький тест. Дякую за перегляд. Гарного дня. По цьому стабілізатору є відео на каналі, як я його тестував і робив реконструкцію, скажімо так. Можете подивитись. І по встановленню також буде відео.